Шукали диверсантів. Служба безпеки України прокоментувала рейд в одному зі столичних ресторанів. Це були контрдиверсійні безпекові заходи, йдеться у повідомленні СБУ. Крім того, вони зазначили, що представники ТЦК принагідно робили перевірку військовозобов'язаних громадян, які могли порушувати правила військового обліку. Тож, давайте розберемося, де працівники ТЦК можуть вручати повістки, а де ні, як відбувається цей процес. І детально про всі ці юридичні тонкощі питань мобілізації не тільки поговоримо з Катериною Аніщенко, адвокаткою. Пані Катерино, я вас рада вітати в нашій студії. І сподіваюся, сьогодні ми будемо максимально корисними нашим військовослужбовцям, в першу чергу, і тим, хто може бути мобілізований. Отже, аби предметно говорити, давайте почнемо з прикладу. Косино на Закарпатті. Це відео, яке всі бачили. Оздоровчий комплекс. По-перше, ТЦК мали право заходити в цей оздоровчий комплекс? Чи мали право вони виводити людей з процедур в тому, як вони були? І чи мали вони право вимагати від працівників, щоб їм відкрили якісь приміщення? Ні, не мали права, бо це, по-перше, є приватна власність. Для того, щоб потрапити на територію приватної власності, як мінімум потрібна ухвала суду про те, що працівникам правоохоронних органів дозволено зайти на територію приватної власності з метою, з якоюсь метою відшукати щось, можливо, перевірити якісь документи і так далі. В даному випадку працівники ТЦК не мали права, у них немає таких повноважень, тим паче заходити на територію приватної власності і ще й тим паче когось виводити звідси. Я вже, ми з вами неодноразово зустрічалися і говорила, що на мою суб'єктивну думку, у нас ТЦК перебрала на себе повноваження правоохоронних органів. Там була поліція. Там була поліція, але мета яка? Відкрити територію – мета. Для того, щоб потрапити на територію приватної власності, необхіден дозвіл або власника. Власника дозвіл не було цього. І або ухвала суду, яка б дозволила правоохоронним органам, і то виключно в ухвалі суду повинно бути прописано, хто саме, прізвище, ім'я, по батькові, особи, якій дозволено зайти з метою щось віднайти або щось знайти, щось вручити і так далі. В даному випадку цього не було. Їхні порушення, от те, що вони зробили, це підпадає під перевищення повноважень чи що? Так, це саме перевищення повноважень, це саме підпадає під кримінальну відповідальність вказаних осіб. Єдине, що, на жаль, констатую факт, що я добре розумію, що поліцію на поліцію ніхто не визивав і дане правопорушення не фіксувалося. Хоча я вважаю, що власникам цього приміщення необхідно було б це зробити, і зараз вони не втратили це право звернутися до правоохоронних органів з метою притягнення винних до відповідальності. Тоді от у мене одразу виникає питання, а для чого ТЦК порушує закон, знаючи, що воно порушує закон? У мене тоді також це виникає питання. І на нього, мабуть, немає правильної відповіді, бо, знову ж таки, перевищення повноважень. Я була свідком однієї фрази з працівників ТЦК, коли він кричав, що я в ліце страни, я в ліце держави. І мені це так тригернуло і порізало слух, і я розумію, що хтось піймав, мабуть, зірку. Це неправильно. Я розумію, в нас війна, я розумію, і ми всі живемо в умовах війни, але закон є закон. Його ніхто не змінював, щоб дозволяло працівникам військових комісаріатів заходити на територію приватної власності. Будь ласка, змініть закон, давайте такі повноваження. Таких змін не відбулося. Чому діють працівники ТЦК саме таким чином? Мабуть, знову ж таки, мабуть, на мою суб'єктивну думку, розуміють, що вони не будуть притягнені до відповідальності. Оце моє наступне питання. А були випадки, коли притягнули? Ні, мені таких випадків невідомо. Тим паче, мені відомі випадки, коли громадян України насильно садовлять в машину, відвозять до ТЦК, що також це є порушення, заламлюють руки. Ми відео бачили в кінці та кінців, коли людей просто били працівники військкоматів. Це незаконно. Ми хоч чули один якийсь вирок суду з цього приводу. Ми хоч чули що когось притягнули до відповідальності. Ми чуємо лише стурбованість, можливо, відкриття кримінальної справи. Але до суду жодної справи стану на сьогоднішній день не дійшло. Тоді в мене питання, де в нас на території України частина хоча б території, де діє закон? У нас один закон для всіх. Для громадян, для працівників правоохоронних органів, для працівників військомату. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Хочу уточнити, що ми не проти того,
що нам потрібні люди, які мають замінити так. людей, які нині воюють вже другий рік без ротації. Але, так як ви кажете, закон має бути закон, бо інакше він тільки від оці дії відштовхують людей так. і можуть налякати. Приватна власність, спортзали, ресторани – це теж приватна власність? Аналогічно. Аналогічно – це також приватна власність. І якщо адміністратор спортзалу, ресторану не надає дозвіл як представника власника уповноваженого органу, який володіє даним приміщенням, то ні працівник поліції, ні працівник військкомату не мають права заходити на цю територію. А кажуть, громадське місце? Громадське місце, якщо ми прийшли туди похарчуватися, позайматися, а не проходити форми і вручати повістки. Добре, навіть якщо громадське місце. Моделюємо ситуацію, спортзали. Візде, щоб пройти до території спортзалу, потрібно знайти, пройти через цей турнікет, так би мовити. Чи мають право ламати цей турнікет? Ні. Якщо громадське місто, будь ласка, купуй абонемент, заходь. Ну, я не бачила, щоб у нас працівник військкомату купував абонемент, а потім ходив по київських спортзалах, роздавав повістки. І тоді до мобілізації. На яких критеріях нині проводиться мобілізація на вулиці, де повістки можуть бути вручені і що є підставою для того, що ти маєш прийти на ВЛК? Ти маєш розписатися чи як? У нас на даний момент, по суті, нічого не змінилося в даному випадку. Повістки можуть бути вручені, не заборонено, так сказати, не заборонено, а отже дозволено вручати і в громадських містах, і на вокзалах, і на зупинках, і просто на вулицях. Свідком також неодноразово цього була, ходить просто, вибачте, група захвата, яка роздає повістки. Дозволено вручати однозначно в будь-яких містах під підпис, але щоб пройти ВЛК, спочатку ми приходимо до військкомату, показуємо свій паспорт. Як правило, у більшості чоловіків призовного віку відсутні військово-облікові документи по віку, саме військовий квиток або приписні, або взагалі втрачені, тим паче зараз відбулося у нас переміщення внутрішніх осіб, тому я розумію, з урахуванням війни це могло бути. Становимось на військовий облік і отримуємо направлення на військово-лікарську комісію. І саме з моменту, коли ми отримали направлення на військово-лікарську комісію, тобто поставили підпис цьому направленні, уже відбувається зміна відповідальності. Якщо ми не прийшли за повісткою, не стали на військовий облік, не прийшли з паспортом, грубо кажучи. Це буде адміністративна відповідальність. Якщо ми вже отримали направлення на військово-лікарську комісію і десь там потерялись, не дійшли, не прийшли, тут вже може розглядатися в рамках кримінальної відповідальності, бо це буде ухилення від мобілізації. Адміністративна яка відповідальність? Штраф, причому штраф може абсолютно бути різний. На законодавчому рівні не передбачено єдиної ціни. Є розріз суми від 1800 до 3600. І як я кажу своїм клієнтам, він каже, я розумію, що штраф, окей, яка сума? Кажу, ви знаєте, це залежить, мабуть, від сонця, від місяця, від луни, яка буде світити в цей час на начальника військкомату, коли буде виписувати вам постанову, бо немає єдиної суми. З якого розрізу виходять ці суми, ну, на законодавчому рівні не передбачено. Все буде залежати від начальника військкомату, який буде виписувати цю постанову. Кримінальна відповідальність, чи не занадто висока ціна? Ви знаєте, я скажу так, що я з України не виїжджала жодного дня від початку повномасштабного вторгнення. Ні, не висока ціна. В умовах війни це не висока ціна. Іншого випадку, щоб спонукати тих людей, які порушують закон, немає. У нас є лише кримінальна відповідальність. Питання в тому, що чому у нас не приймаються закони, які класні проекти лежать на стадії Верховної Ради щодо можливості сплатити ну, не штраф, а кошти, щоб не йти служити, щоб це було все-таки добровільно, що там фізичні особи-підприємці можуть бути лише на добровільній основі мобілізовані. Оце питання до цього. Але пугати кримінальну відповідальність, на жаль, інших речагів важелів немає. Я розумію, що немає. Неодноразово спілкуючись з нашими навіть захисниками, я добре розумію, що от він говорить, ви розумієте, Катерина, коли мій побратим мотивований, я можу на нього розраховувати. А коли він виходить на поле бою невмотивований, на нього складно розраховувати, а ми, каже, 10 за ним стоїмо. Тому, мабуть, кримінальна відповідальність – це єдина важель давління по цій ситуації, яку може держава виставити для таких громадян.
І щоб закрити цю тему мобілізації, список був розширений. Спочатку тих, кого можуть призвати, мобілізувати. Потім нещодавно я побачила, що його звузили. Особливо мене цікавить те, що ви казали, що якщо він не хоче, а якщо він психічно ще має психічну хворобу, то він взагалі становить загрозу. Оці люди, вони лишаються в тому списку? Як ви вважаєте, взагалі, це як оцінюєте цей список? Справа в тому, що найголовніше в цьому списку є те, що особа, яка подає інформацію відносно себе, да, проходить військовий облік, будемо так казати, процедуру, він повинен зобов'язаний надати працівникам військкомату, військово-лікарській комісії всю інформацію відносно себе та стану свого здоров'я. Якщо ми будемо говорити, ви добре сказали, за психічно хворих, оскільки, знову ж таки, відомі випадки, коли, на жаль, такі громадяни України пішли служити, їх... наявність того, що вони перебувають на учоті в психодиспансері, ніхто не перевірив, а на нього розраховують люди. А на нього не можна розраховувати. То це питання, мабуть, все ж таки до самої процедури військово-лікарської комісії. Чому лікарі, ті ж, які психіатри, є обов'язковими при проходженні військово-лікарської комісії, не роблять запити? Чому військомати не роблять запити до різних, наприклад, психоневрологічного диспансеру, наркодиспансеру, чи перебуває на обліку? Це вони повинні робити. І але цей список, він дозволяє таких людей призивати? Ні. Психічно хворого однозначно ні, але при наявності будь-якої хвороби. Відповідно, чи є легкі форми для ВЛК? На даний момент вже є легкі форми для ВЛК. Є легкі форми, але давайте не будемо чесно говорити. Якщо бути на фронті там і це ж травма. Це травма. І те, що було в легкій формі шизофренії, там уже становиться в тяжкій формі, і людина дійсно не може за себе ручатися і за значення своїх дій. Відповідно, не лише собі може нанести якісь травми, а й своїм побратимам. Я думаю, що ми про це будемо говорити після нашої великої перемоги. За наслідки, на жаль, на жаль. Перервемося на сюжет про реабілітацію наших воїнів і потім повернемося до ВЛК і ДУМСЕК, до тих двох організацій. Да. І отже, і ми говоримо про реабілітацію наших воїнів. Він евакуював двох побратимів прикордонників з-під обстрілів і сам зазнав поранень. Підірвався на міні і не міг самотужки пересуватися. Військового медика Андрія евакуювали прикордонники. Вже потім у шпиталі побратими знову зустрілися. Про їхню зустріч та спогади про війну – Вікторія Балицька. Андрій Родін – бойовий медик прикордонної служби. Цьогоріч у травні на Луганщині Андрій евакуював з поля бою двох поранених воїнів. Їх витрався на позиції і підірвався на лінії. І все, допомогу сам собі, це я казав, наклав турнікети і все, визвав по рації. Доповів по рації, що поранений, де і все. Але дістатися до Андрія можна було лише замінованою дорогою. Неподалік перебували п'ятеро військовослужбовців. Один із них – 22-річний Олександр Вознюк. Така була ситуація, людина ранена, її треба витягувати. І ми взяли і, можна сказати, всліпу так і пішли через міни. Ми пройшли, може, метрів 20 замінованої цієї дороги. Там був такий спуск, може, під кутом десь 60 градусів. І там уже Борисовича ми побачили з одіраною ногою. На ношах Андрія несли 2 години. Було важко, але пораненого доправили до точки евакуації. Я кричав, тріщить мені ногу, бо не болталась там уже така. А Сашко каже, ногу не дам відрізати, поклали її брати. За місяць під час спроби окупатися на позиціях Сашко із побратимами потрапив під ворожий обстріл. Прикордонник дістав важке поранення, внаслідок якого втратив ногу. Ми з Санькою вибрали. Терпи, малий, не рухайся ти так. Перші 5 хвилин бою прилітає ракета, РПГ, осколочний снаряд, і прилітає осколок мені в ногу. Снаряд прилітає в дерево, дерево падає ще на нас, на позицію. Сашко потрапив у столичний шпиталь, де лікувався і врятований ним Андрій Родін. Вони служили в одній комендатурі швидкого реагування, проте особисто знайомі не були. І Родін на війську до мене приїхав в палату. Я дуже був радий його бачити. Він дуже сильна людина, дуже добра людина. І бачити, що він хоч і на війську, але посміхається, радий мене бачити. Каже, нічого, скоро будеш ходити, а я тоді навіть і встати не міг. Сашко не розстраювався, все буде добре, да, все ноги там
Прилепять тебе, поставлять, не будемо ходити, не переживай. Я кажу, я не розставлю, все буде добре. За кілька місяців доля знову звела двох побратимів. Вже в одному із львівських центрів протезування. Друзі, ми друзі. Дуже добрі в нас стосунки. Родні для мене реально як друг. Я вже сказав, поставлю ногу, приїду в гості. Дуже вдячний. Я йому даю старим всім хлопцям. Я йому дзвоню, він мені там дзвонить, щось треба таке, щось питає. Я йому кажу, Сашко, пішли погуляємо, пішли походимо. Таке, да, подружилися. Андрій уже ходить на протезах, а молодшому побратиму лише приміряють. Проте ходити будуть обидва, кажуть лікарі. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». А що чекає на ветеранів після лікування та реабілітації? Про бюрократичні перепони військово-лікарської комісії та медико-соціальної експертизи продовжимо говорити з нашою гостею в студії, адвокатка Катерина Аніщенко. Якщо, от, наприклад, у військовослужбовця або у людини, яка підпадає під мобілізацію, проходить ВЛК, в медкарті написано, що в нього купа хвороб, а голова ВЛК пише «придатний». Подальші дії? Ви знаєте, це не приклад. Це дійсно случай житті, вибачаю за російську мову. Але є такі також ситуації. Подальші дії. По-перше, військовослужбовець має право оскаржувати даний висновок ВЛК до Центральної військово-лікарської комісії, лише вже потім до суду. По-друге, він має право просити його направити на пере-ВЛК. Але для того, щоб була підстава на пере-ВЛК, бо в нього є сумніви і недовіри до голови цієї комісії, потрібні медичні документи. Я завжди раджу, якщо у вас є проблеми з кардіо, да, по серцю, то кардіолога якась повинна бути виписка. Нехай це буде інший лікар, який не є представником військово-лікарської комісії, приватний лікар. Але, по суті, це такий же спеціаліст, той же самий кардіолог. Його освіту ніхто не ставить під сумнів, його освіченість і можливість надавати таку допомогу також ніхто не ставить під сумнів. Але діагноз буде різниця. Це буде підставою для проходження ПЕРЕ-ВЛК. Це також буде представники лікарської комісії, але в іншому регіоні. Це буде підставою. Крім того, щодо оскарження, в даному випадку військовослужбовець або інша особа має право оскаржити про саме висновок лікарської комісії до Центральної військово-лікарської комісії, до міста Києва, все ж таки з метою, але на оскарження знову-таки необхідні документи, які, по суті, ставили під сумнів ті діагнози, які йому встановлені. Тобто, наявність так, висновків спеціалістів такого ж профілю, але вже з іншим діагнозом. Лише з таким пакетом документів можна буде розглядати питання на ПЕРЕ-ВЛК і дійсно отримання іншого діагнозу. І такі мені випадки також відомі. Якщо ти не скаржишся, як вони говорять, ми прийшли, скарги є, немає, здоров. Ой, та я сповнив, що в мене там серце, ну як в нас чоловіки взагалі, да, до лікарні їх не загониш ніколи і взагалі ніколи. А тут та нічого не було. А потім згадав, що в нього там серце боліло. Оказується, там не зовсім воно боліло, а там ще мікроінсульт був. Але це ж потрібно проводити відповідну діагностику. А на що зараз? За 4 дні зробили процедуру військово-лікарської комісії. Понятно, медична картка даного чоловіка в цивільному житті абсолютно пуста, бо він вдома відлежався, таблеточку прийняв і нормально, і, в принципі, нікуди не звертався. Тому і саме з метою отримання вірного діагнозу, непогодження з тим станом, який йому, по суті, в діагнозі вписують, необхідні документи на підтвердження того, що в нього діагноз різниця. Тобто є підстави, що дає сумніви думати в тому діагнозі, який встановлений саме цією військово-лікарською комісією. Але жодним чином не з пустими руками. Однозначно. Проходження ВЛК Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, назвав, що тепер діє за принципом «довідка ходить за військовослужбовцем». Чи так це, чи є вже результати? Наскільки спрощено? У нас, на жаль, спрощено це лише по заявам наших можновладців, а по суті до звичайних лікарень і до звичайних військовослужбовців, наших захисників це не доходить. Таких довідок не всі мають на руки. Дійсно, у нас було регламентовано, що буде електронний документообіг, що процедура ВЛК потрібно, можна вже і не випрашувати там направлення, все це в електронному вигляді, всі документи направляються. На жаль, немає такого. І в даному випадку я навіть не можу сказати, хто тут винний. Бо я розумію, наприклад, військовослужбовець теж. Випадок з життя. Військовослужбовець уже в госпіталі проходить процедуру військово-лікарської комісії після отримання тяжкої травми. Йому потрібно отримати довідку про обставини травми, які надає його командир. Але частина воює. Командиру зараз не до цього. Тому хто тут винний? Немає тут винних.
І тому, і по суті, виходить, що військово-лікарська комісія надає йому постанову, однак не може встановити цей причинно-наслідковий зв'язок, в результаті чого військовослужбовець цієї-то частини отримав цю вибухову травму, бо немає основного документу довідки. Дійсно, класно все прописано, все повинно бути в електронному вигляді. Ну, шановні, вибачаюсь, у нас вже другий рік війни, та який другий? У нас з 2014 року на території України війна. І ми лише зараз, після повномасштабного вторгнення, починаємо приходити до цього. На жаль. Добре, що почали, але тоді інша МСЕК, діджиталізація. В чому вона виявляється? Виявляється, що в тому ж самому, що в електронному документообігу кабінет військовослужбовця, де передбачається наявність цих медичних документів, всіх звернень військовослужбовця під час проходження служби та всіх довідок, які необхідні для того, щоб військовослужбовець не з пакетом документів бігав, а саме вже в електронному вигляді, прибувши з направленням до МСЕК, проходив цю процедуру у спеціалістів медико-соціальної експертизи. На жаль, 100% ця ситуація також не працює. Бо не всі медичні документи підгружаються. Бо, знову ж таки, повертаючись до нашого попереднього питання, коли діагноз, яким йому виставляється військовим лікарем, військовослужбовець непогоджений, він не позбавлений права звернутися до приватного лікаря, того ж профілю. Але цю довідку МСЕК не буде підгружати, бо вони не приймають її до уваги. Чи правильно ці? Мабуть, неправильно. На мою думку, оскільки, знову ж таки, два лікарі однієї спеціальності ставлять абсолютно різні діагнози. В такому випадку не повинна бути якась прерогатива віддавати більше повноважень військовому лікарю. Зробіть тоді третього експерта. А медико-соціальна експертиза не може проводити обстеження, вона лише перевіряє інформацію на наявності тих документів, які надає в даному випадку або електронний реєстр, або сам військовослужбовець. Тобто альтернативну експертизу вона немає, не враховує? Немає, ні. Тоді завжди мене цікавило, оця норма, вона лишається чи не лишається, коли у ампутантів людей, кінцівок, їм так само треба кожен рік доводити, що в них ампутована нога і рука? Ну, дивіться, ви так, скажу так, так, але... Тут може бути, але у зв'язку з тим, що група інвалідності може переоглядатися у разі, якщо стан став тяжче. Так? Ми не завжди лікуємося, лікування дає для себе позитивні динаміку. Наприклад, якщо військовослужбовцю при ампутації поставили другу групу інвалідності, але в примітці зазначили, що вона, по суті, може бути виконувати якісь обов'язки. Але з часом ситуація стала гірше, військовослужбовець не відчуває себе краще, можливо, потребує більш поглибленого лікування, ще ампутації, до ампутації, таке може бути. Тоді може бути переогляд і встановлена вже тяжкість ситуації і на першу групу його перевести. Але немає цього такого зазору, коли говорять, що у разі, якщо виключно в тих ситуаціях, коли тяжкі ситуації, динаміка спостерігається, цього немає. І по суті ми йдемо всі за однією плоскістю. Не в залежності від того, чи виросла в тебе рука заново чи ні, ти повинен пройти перепроцедуру МСЕК, переогляд. Огляду, на жаль. У вашому досвіді є такі випадки, коли військовослужбовці от не хочуть першу, навіть за тяжкості і ускладнень, отримувати, бо друга дозволяє їм лишатися у строю? Є, і ви знаєте, я добре пам'ятаю цю ситуацію. Військовослужбовець в Одесі перебував в госпіталі, і він зателефонував, розказав свою ситуацію. Я ж йому кажу, там забирай документи, там буде обов'язково, скоріш за все, передивилася друга група, тебе буде, скоріш, а це було десь півроку назад, а можливо, взагалі звільнення або переогляд через півроку. А він каже, ні-ні-ні, стойте, Катерина, ви мене не зрозуміли. Я не хочу цього, в мене хлопці чекають. Кажу, Влад, ви не можете за станом здоров'я, у вас взагалі не... Ви не зрозуміли, я не хочу навіть цього протезу, мені вже хлопці дістали все, в мене хлопці там чекають, я через півроку повинен там, в мене комбат чекає. Є такі випадки. Зараз один з останніх, це що ми спілкуємося, я зі своїми клієнтами взагалі добре спілкуюся, навіть після того, коли вже вони не потребують моєї допомоги, але там, ну що ти там, і скидаємо фоточки. І він скидає мені фотографію, я думаю, він на мене не ображиться. У нього, він зараз проходить за кордоном реабілітацію протез, а в протезі бутилка рома стоїть. Він каже, мене хлопці чекають. Да, я кажу, гарний вибір, Бакарді чорний. Він каже, так, мене хлопці чекають, каже, зараз за кордоном, каже. Тому я кажу, обов'язково повернуся. До речі, хлопцеві ще 30 років нема. Оце такі, є такі випадки. Да. І щоб підсумувати цю тему, новий закон про мобілізацію ще немає
не опублікований законопроект, але десь народні депутати, чиновники починають говорити про це в соцмережах або публікують. І що там нового такого, знаєте, радикального? Зокрема, там прописується, що тільки 3 місяці військовослужбовець буде перебувати на лінії фронту, а потім буде відправлятися на ротацію. Наскільки це реально? Знову ж таки, період дії воєнного стану у нас всі законодавчі дії, закони постійно змінюються і відбувається підміна понять. 3 місяці, добре, а як же ті, які пішли служити з повномасштабного вторгнення? Вчора спілкувалася з донькою військовослужбовця, перебуває там, де перебуває, і жодного разу його не змінили, навіть відпустки не давали. Хоча закон про відпустки військовослужбовцям уже давним-давно діє. А ви маєте на увазі, що ухвалений закон, він не буде стосуватися тих, хто був мобілізований раніше? Я можу припустити, що так, бо найголовніша фраза, цитата в усіх наших законах під час дії воєнного стану – все залежить від командира. Якщо командир відпустить, тоді, а я ж не спілкуюся, кажу, Євгенія, ви розумієте, кажу, ви до мене говорите якісь речі, бо в мене за буквально півгодини назад спілкувалася з одним із захисників, який вже втретє йде в відпустку. Його командир відпускає і теж там перебуває, де ваш, говорить, чоловік. А вона каже, а мого ні. Тому все залежить від командира. Якщо, знову ж таки, якщо закони будуть діяти, це класно. Це дійсно, і тоді будуть наші захисники мотивовані, і дружини будуть чекати своїх чоловіків, батьків, і потім відпускати, розуміючи, що вони їх хоч побачили і впізнали. Це класно, якщо буде діяти закон. Але знову ж таки, ми з вами зараз вже спілкуємося, ведемо діалог щодо того, що закони, на жаль, не діють. Будемо сподіватися, чи не бачили предметно, щоб говорити, так. Але будемо сподіватись, поки що поговоримо про інше. Гроші за лайки. В Україні шириться нова шахрайська схема. Зловмисники чіпляють на гачок довірливих українців пропозицію легкого заробітку в інтернеті. Вони пропонують гроші за поставлені вподобайки під дописами чи відео. Розсилки з подібними пропозиціями масово отримують нині українці. Як не потрапити в тенети шахраїв? У схемах розбиралася Жанна Дучак. Катерина стала жертвою нової шахрайської схеми. Розповідає, спершу отримала повідомлення від незнайомки, яка представилася Олесою з пропозицією заробітку в інтернеті. Зацікавилася, бо мала саме потребу в грошах. Пропонувала мені заробіток в інтернеті. Як вона сказала, що це буде дуже легко і не буде займати у мене багато часу. Сказала, що це не буде потребувати ніяких вкладень і це безпечний заробіток, як вона мене запевнила. Катерина звабилася на пропозицію і отримала перше завдання – ссилку на товар, під яким потрібно було поставити лайки. За це Катерина отримала на картку 100 гривень. І так повторилось ще кілька разів. В сумі в цілому вона виплатила, ну вони мені виплатили 400 гривень, якщо брати в цілому. Потім вона за мене запросила в групу в Телеграмі, йшли завдання. Завдання вже полягали в тому, що потрібно було викупити товари, кинули карту. Ну, сказали спочатку перечислити 100, я думаю, ну мені немає чого втрачати, тобто попробую. 100, потім вони мені виплатили 300, сказали, що це ніби продавці платять, тобто за цей, платять свій процент, скажімо, за рекламу. Далі шахраї кинули Катерині завдання скуповувати криптовалюту. Схема та, що й була. Жінка мала переказувати свої гроші, які їй потім обіцяли повернути із відсотками. При цьому розмір вкладу щоразу зростав. Дійшло до того, що 1800. Друге завдання сказали, щоб ці 1800 викупити назад, потрібно вкласти ще 8000. Ну, на цьому я вже зрозуміла, що це щось не то, що попало на гачок шахраїв, тому відразу звернулася до кіберполіції. Поліцейські кажуть, жінка вчасно зупинилася, інакше могла втратити набагато більше. Кинувши 8 тисяч, їй би прилетіло іще одне завдання – на більшу суму. В тенета цієї шахрайської схеми вже потрапили тисячі українців. Особливістю цієї схеми є те, що особи, які розміщують такого типу оголошення в мережі інтернет, вони спочатку платять, там 2-3 платежа проводять реально, тобто людині, яка громадянин України, яка погодилась на цю співпрацю. І так званими діями втягують у дану схему. Роблять це аферисти з одною метою, кажуть поліцейські, аби жертва почала довіряти і віддала їм потім усі гроші. Варіантів, як їх виманити, зловмисники мають багато. У випадку Катерини шахри застосували схему платних завдань. Ще одна не менш поширена, коли під прикриттям оплати вподобайок зловмисники віддурюють дані банківської картки.
Шахрай пропонує скинути, надіслати банківські реквізити картки, куди можна надіслати кошти, перерахувати кошти за виконану роботу. А потім в процесі співпраці отримати більшу суму коштів, наприклад, треба надати банківські реквізити повні. І відповідно виводять ці дані кошти. Та схема стала популярна, бо також моїм знайомим дуже багато таких повідомлень присилали. І хотілося б, щоб люди знали, що не потрібно реагувати на такі повідомлення, на такі пропозиції, що легкого заробітку насправді не може бути. В кіберполіції зазначають, щойно інтернет-роботодавці просять вкласти кошти, одразу потрібно розривати спілкування. Це перша ознака шахраїв. І вкотре нагадують. Довіряйте пропозиціям, тобто там незнайомим вам особам, які пропонують вам гроші задарма надати, ну, тобто за якусь там маленьку послугу, і цей, не здійснюйте перерахунок коштів на рахунки невідомих вам осіб. Крім того, не повідомляйте конфіденційні інформацію стороннім особам, тобто там CV-код надавати, чи дату видачі банківської картки. А ще ніколи не переходити за сумнівними посиланнями та за жодних обставин не надавати конфіденційні дані. Жанна Дучак, Зіною Автонас. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини. От стосовно безпеки наших даних і продовжимо говорити з нашою гостею. Сьогодні це Катерина Аніщенко, адвокатка. Ви знаєте, а мене теж атакували ці шахраї, які за вподобайки, тільки мене зупинило те, що я побачила оцей номер, він не український, і це був шквал повідомлень на обидва номери. І потім я почула про жінку, яка втратила от героїні сюжету 8 тисяч, і вона зупинилася, а жінка втратила 150 тисяч, намагаючись повернути своє. А є шанси повернути ці гроші? З вашого досвіду? З мого досвіду була єдина ситуація, коли дійсно повернення відбулося, але це все залежить від банку, з якої картки перераховували кошти, і як швидко була реакція. Оскільки передбачено, що в разі маємо те, що маємо, відбулося кошти, і ти зрозумів, що ну, щось пішло не так, і ти став жертвою шахраїв. Блок карточки, по-перше, однозначно, зразу же, і можна звернутися на гарячу лінію, написавши на відділення банку, де вас з якого банку у вас карточка, з проханням зупинити транзакцію. І якщо на цьому моменті ще це можливо, тоді банк вам повернуть кошти. Навіть якщо я добровільно переводжу? Навіть якщо ви добровільно перевели, да. Є такі ситуації. У мене була ситуація, коли банк повернув моєму клієнту. Він швидко зреагував. Але це не за лайк тіктока. Пам'ятаєте, ситуація з OLX з продажами було, да. Коли також потрібно було. Я там теж була. Я вчасно зупинила транзакцію. А у клієнту ми повернули кошти. Він швидко, да, він зразу телефонував, він каже, така ситуація, на OLX продавав свій ноутбук, і ми зупинили транзакцію, йому банк повернув. Один, до речі, з національних банків. З один з відомих банків в Україні. Але в більшості випадків цього не відбувається. Ти, по суті, добровільно в тебе банк запитує, ви погоджуєтесь надіслати кошти, і ти, по суті, добровільно нажимаєш «Окей» і перераховуєш ці кошти. І тут навіть шахрайська схема так, але що таке шахрайство, да, 190 кримінального кодексу, щоб притягнути особу до відповідальності, по суті, шахрай повинен признати свою вину. А хто нас буде признавати? Особи, які знаходяться на території непонятних країн, а може взагалі вони тут сидять, а номери якісь у нас незрозумілі. Звернемось до кіберполіції, кіберполіція зафіксує наші звернення, але ж потрібно, знову ж таки, від швидкості нашої реакції і заяви до кіберполіції, кіберполіція на максимальну швидкість працює. Але якщо ми там перевели кошти, не отримали кешбек, на який чекали, пройшов час, там уже номер змінився. Все. І тут навіть кіберполіція безсила. Знову ж таки, від швидкості реакції. Але, як показує практика, в таких ситуаціях там працюють дуже круті психологи, НЛПшники. І коли людей намагаються на гроші розвести, то там є повна схема цих менеджерів, як діяти, коли особа відмовляється, як діяти, якщо особа погоджується. Повністю схема, і що потрібно вкладати людині, щоб вона довірилася. Головне правило з усього, всього, що ми побачили, це те, що
що немає швидких, безкоштовних грошей, які б тобі просто за лайки кидали. Ну, немає у нас. Ми живемо в світі в такому, де потрібно щось зробити, тоді тобі заплатять. Швидких грошей немає. Дійсно, мені ця схема напоминає, нагадує казино. Коли вже горять сімерочки, ти просто вже не задумуєшся над цим. Не можна зупинитися. Ну, знову ж таки, на когось це впливає, хтось стає залежним від казино, отримується хвороба. А хтось незалежний, да? І він там зміг зупинитися. Вчасно. Вчасно, да. Я просто слухала... А можуть йому мститися цій людині, яка вчасно, наприклад, зупинилася і заблокувала шахраїв? Я думаю, що ні, оскільки це не цікаво, і вже особа, яка заблокувала, таким чином, знову ж таки, моделюючись, таким чином особа стає нецікавою для шахраїв, нецікавим опонентом, і вона може накликати на них загрозу, оскільки тут вже будуть більше інформації прийдеться видавати. Краще відпустити і знайти нову жертву. Ви знаєте, ви заговорили за психологію, і дійсно, я коли вивчала це питання, побачила таку інформацію, що вони відстежують своїх жертв в публікаціях в соцмережах і вибирають тих, в кого такий важкий стан через втрату, можливо, близької людини, бо людина в цей час розгублена і вразлива. А от що можна сказати, щоб бути більш такими скутими в своїх публікаціях, не виявляти того свого стану, аби не стати жертвою цих шахраїв? Ну, тут навіть, ви знаєте, в даному випадку, наприклад, на прикладі героїні цієї сюжети, я не думаю, що вони відслідковували і соціальні мережі. Вони її заманили тим, що 100 гривень заплатили, що їй повернули кешбек. Зроби ще, вони ще платили. Тобто, по суті, вони вклалися в неї. На жадібність. Да, да, вони вклалися в неї в 300 гривень, да, там на її вудочку начіпляли рибки, але в обмін отримали 800. От, тобто вона дала рефлексію. Тут в цьому прикладку от, працював з нею психолог. Вона дала рефлексію, і відповідно з неї можна було ще тягнути. Навіть вона сказала таку крамольну фразу, коли говорить, їй запропонували викупити товар за власні кошти. Я вже тут зупинилася, підождіть. Ви ж мене винаймаєте, ви й давайте мені кошти, щоб я викупила ваш товар. А вона погодилась. І знову ж таки, її купили за 300 гривень. Щодо вразливості, 100% з вами погоджуюсь, але давайте будемо чесними. Зараз всі вразливі. Так. Особливо у нас на території України. Навіть ті, які перебувають наші громадяни на території інших країн. Ми вразливі. Ми стали вразливими з лютого місяця. Всі. Шахрайство набуває нових рівнів і от створюють робочі групи. Тебе доєднують до цієї робочої групи. І створюється ілюзія, що ти в бізнесі. А коли ця схема, якби спрацювала, шахраї свої гроші зняли, чи несе відповідальність людина, яка в цій групі була, яка, власне, жертва? Ну, якщо вона своїми діями запросила друга, да, до цієї схеми, до цієї піраміди, то вона може нести відповідальність, якщо її дії спонукали когось, да, там, знаєте, як буває ситуація, це ж піраміда, да? Приведи друга, отримай кешбек. І вона запропонувала своєму другу побути в цій також групі. Це також, до речі, одна із схем. Коли приведе друга і получиш кешбек, і чим більше товаришів, тим більше ти отримуєш. Так вона може нести відповідальність, бо вона добре розуміє за наслідки своїх дій. Але в даному випадку схема, яка розглядалася, вони не несуть відповідальності, бо їхні дії не завдали нікому тяжких наслідків, навіть в разі там втраті матеріальних якихось цінностей. Фішингові сайти, які потім отримують фінансові дані. Чи що треба зробити, щоб повернути свої фінансові дані? По-перше, звичайно, звернення до кіберполіції. Однозначно, в даному випадку лише кіберполіція дозволить вам знайти ці кінцевого бенефіціара цих коштів. По-друге, однозначно написати скаргу, звернення до банку, картка, яка у вас є, щодо зупинення транзакції цієї. І, відповідно, ж більше не попадатися на такі махінації. А далі вже робота кіберполіції. Однозначно. І на завершення, я вважаю, що це важливе питання, воно не по темі. Діти з собакою, яких у Києві не пустили в укриття, я думаю, ви знаєте цю історію, тому що є норма, що виявляється, в укриття тварин не можна. Дорослий, він би, я думаю, зайшов, бо дитина не може. Вони вибрали життя своєї тваринки. Що робити в таких випадках? Я вважаю, що норма є, але все ж таки ми повинні бути людьми в усіх їх ситуаціях. І я розумію, що тварина не повинна
за нормами перебувати в цьому укритті. Але давайте будемо чесними. Коли почалося повномасштабне вторгнення, хтось виїхав без своїх утримавців. Я особисто всіх зібрала, двох кішок, двох собак. І навіть не розглядала питання, щоб їх залишити в Харкові і поїхати самою. Тому діти вибрали, і я, будучи дорослою, якщо б мене не пустили з моєю собачкою, я б також би туди не зайшла. Це неправильно і це не по-людськи. Давайте все-таки залишатися людьми. Не по-людськи, але покарання нестиме охоронець. Чи це правильно? Я думаю, в такому випадку до саме покарання не дійшло б. Бо суд, розглядаючи дану постанову, я вважаю, все ж таки прийшов би, ну, можливо, притягнув би до відповідальності, однак звільнив би його в цей же час в зв'язку з тим, що було щиросердечне покаяття і з урахуванням тих обставин, що дійсно всі залишились людьми в першу чергу. А те, що його звільнили з роботи, то є порушення, виходить? Я вважаю, що так. І він тут, може звертатися тут може, до суду? Да. Я не даю 100%, що в рамках українського законодавства він би добігся правди, але як ми все ж таки в Європу йдемо на гуманізацію і прирівняння наших улюбленців все ж таки до утримавців наших, і ми повинні нести за них також відповідальність, я думаю, що в нього були б шанси. Я дуже вдячна. Дякую. Що ми дочекалися вашу у студії, і сподіваюся, дійсно це було всім нам корисно. Дякую за запрошення. І гостем нашої студії була Катерина Аніщенко, адвокатка.